Терористи не припиняють обстрілювати позиції українців на всіх напрямках. Розпочинаючи з 18-ї години вчорашнього вечора, бандити з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Широкиному. Після 20-ї на Маріупольському напрямку було тихо. На Донецькому загарбники, використовуючи 120-мм міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, гатили по Піскам, Опитному, Маріїнці. На Луганському, використовуючи переважно гранатомети, варвари 21 століття стріляли по станиці Луганській, Щастю, Золотому 4 та Трьохізбинці. На Артемівському з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Кірове. З нуля години на Артемівському напрямку також було тихо. 28 травня у станиці Луганській група військової контррозвідки отримала оперативну інформацію про підготовку ТР-акту. Незабаром було розміновано фугас, який був зроблений з 120-мм міни, котрий терористи планували привести в дію, коли біля пенсійного фонду збереться якомога більше людей. Теракту вдалося уникнути.